Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні, 26 грудня 2013 року, я з'явилася до прокуратури Одеської області за викликом, який надійшов до мене 25 грудня 2013 року по телефонному дзвінку із номером 066-230-55-85, із якого мені стало відомо, що прокуратурою Одеської області здійснюється перевірка моєї заяви про злочини, вчинені прокурором міста Одеси Мікулінською Вікторією Євгенівною, що подавалась попередньо мною до Генеральної прокуратури України 15 листопада 2013 року і до Служби безпеки України 26 листопада 2013 року. Зі слів особи, яка мені телефонувала, я викликана для допиту по своїх заявах. В результаті дії імперативних норм статті 55 Кримінально-процесуального кодексу України від цієї особи вимагатиму визнання за мною статусу потерпілого від прокурорських злочинів і надання відомостей з єдиного реєстру досудових розслідувань із констатацією цього факту. Крім того, мною підготовлено протокол допиту, який я маю намір подати до прокуратури Одеської області. Дякую за те, що відслідковуєте події, які пов'язані з моїм кримінальним переслідуванням.